Для того, щоб зрозуміти, наскільки є важливим повітрям, вартує просто на 2 хвилини перестати дихати. Кондиціонер, він робить комфортну температуру, якимось чином балансує вологість, але не замінює повітря. Рекуператор дозволяє замінити повітря і зберегти ту комфортну температуру, яка була створена або завдяки кондиціонеру в жаркий період, або відповідно завдяки системі опалення в холодний період. Мене звати Роман Кузич, я є засновником компанії «Прана». Ми командою розробили, впровадили та супроводжуємо в житті рекуператори та є системи, які забезпечують приміщення здоровим, безпечним, чистим повітрям. Багато людей не розуміють корисність і важливість вентиляції в приміщенні. Тому ми вирішили створити масовий продукт, який буде доступний для пересічних громадян. Мене звати Махлевич Михайло, я співзасновник компанії ВТС Комплект. Наша команда розробила екологічний вентиляційний агрегат, виготовлений з картону. Ми зараз знаходимося безпосередньо в зборочному цеху нашої компанії «Прана», де відбувається один з елементів збірки рекуператора. В даному випадку це робота з теплообмінником. Теплопередача відбувається через мідний теплообмінник від відпрацьованого повітря до свіжого. Мідь має дуже хороший коефіцієнт теплопередачі і має дуже хороші антисептичні властивості. Тому швидкість передачі температури через тонку стінку міді, вона є дуже короткою. Тому система працює абсолютно просто, нічого там такого хитро-мудрого нема. Іде мідна пластина, повітря рухається в одну сторону і в другу сторону. І через мідну пластину відбувається процес температури передачі. Все просто. Вже подальшому вже спрацьовує датчики. Відтоді ми маємо таке саме здорове, комфортне середовище, яке ми маємо на вулиці з нормальним рівнем кисню за нормальних умов, але ми його переносимо в приміщення, а приміщення – це є якась споруда, яка дає нам можливість тримати стабільні, комфортні умови. Стабільну вологість, стабільну якість кисню, стабільну температуру. А якщо організм перебуває в стабільних, здорових умовах, відповідно, він не хворіє. Шкідливих матеріалів ми принципово не використовуємо. Використовуємо матеріали, які придатні для вторинної переробки, тобто стараємося, щоб життєдіяльність нашого продукту в результаті не створювала сміття як такого і додаткового навантаження на екосистему. Один рекуператор на сьогоднішній день не допускає у вихід в атмосферу 1 тонна 134 кілограма парникових газів в рік. На сьогоднішній день наша компанія зменшила кількість викиду парникових газів на 169 тисяч тонн. І ми цим гордимося. Основним наш ринок – це є невеликі приміщення, там, де неефективним є використання центральних систем або приміщення, які потребують індивідуального і вентиляції, наприклад, такі як там дитячі класи, школи. На фоні цього коронавірусу і тому подібного виріс інтерес до нас з боку медичних закладів. У Green Incubator у нас співпраця вималювалася випадково, тобто ми переглядали матеріали в інтернеті, побачили, що конкурс по суті відбувається, почитали умови, і воно як щось як перещолкнуло, йокнуло, побачили там себе фактично, і ми склали відповідну заявку. Завдяки співпраці ми досягнули додаткового зменшення енергоспоживання завдяки інтелектуальному управлінню, плюс розширили привабливість нашого продукту. На сьогоднішній день ми тільки офіційно експортуємо в 37 країн і фактично у нас географія росте. Взагалі метою компанії є розпоширення наших рекуператорів по цілому світу для того, щоб задати культуру вентиляції, щоб вона була правильна, щоб вона була безпечною.
Використовуємо тільки рекуператори прана на виробництві. Багато тут систем відрізняються від серійних, якими ми користуємося, але це нам дає можливість відразу тестувати свою продукцію в живому режимі. Ми знаходимося в копіцентрі «Фінікс». Ми надаємо послуги по роздруку, робимо копії, широкоформатне сканування і так далі. Друкарня – це виробниче приміщення, яке потребує вентиляції. Це воно однозначно треба, суть залишалося тільки в тому, яку вентиляцію вибрати. Ми це проаналізували, ми зробили відповідний проект. Була проблема з притоком свіжого повітря з вентиляцією, тому що працюють лазерні принтери, працює ламінатор і було важко дихати. Тому, відповідно, ми так само розглядали питання вирішення цієї проблеми і нашим вирішенням оказалося рекуператор прана, який справляється з даною функцією. Повітря в приміщенні більш свіжіше, так? Фактично йде примусова вентиляція і фактично дуже зручно є, що будь-коли ти можеш його включити, в тому числі на ніч так само ми лишаємо режим мікровентиляції. Ми за натуральність матеріалів, ми за ліквідацію псевдоцінностей. Тобто фактично є дуже багато товарів на ринку, яких потреби немає, які призводять до того, що світ продукує кучу сміття. Якщо кожен собі усвідомить істинні потреби, а не псевдопотреби, тобто не будуть йти на шляху завуаляцій маркетологів і тому подібне, це все спростити, буде все прекрасно. Декілька разів вже була ідея на шляху становлення бізнесу, що думав, да, плюнути, вийду з тої країни, і кожен раз себе стримував і щось тримає. Україна – це насправді потенціал, це дуже хороший потенціал. Вентиляція потрібна кожному. Коли ми експлуатуємо сучасні вікна, які настроєні таким чином, щоб не допустити попадання наружного воздуху в приміщення, у нас повністю зупиняється інфільтрація. Тобто у нас вентиляції нет. Від слова зовсім. Мене звати Махлевич Михайло, я співзасновник компанії VTS Комплект. Компанія заснована в 2007 році і займається вентиляцією, займається автоматизацією і займається сервісним обслуговуванням вентиляційного обладнання. Ми працювали до 2014 року, і коли к нам прийшла війна, наступила фінансова криза, ситуація потребувала нових рішень. І ми задумались над тим, щоб створити бюджетний вентиляційний агрегат. Почали розробку в 2014 році, це були ранні прототипи. У 2015 році співпало декілька трендів, і так сталося, що тренд енергоефективності, фінансова криза сприяли розвитку проєкту. Ми почали вкладати більше ресурсів для розвитку проєкту. Нам часто задають питання, у чому інноваційність вашого приладу? Рекуператори виробляються десь з 60-х років минулого століття, але всі ці девайси, вони мають архаїчну конструкцію, вони не орієнтовані на екологічність, вони не орієнтовані на наступну утилізацію. Що ми зробили? Ми використовуємо ентальпійний рекуператор. Серцем цього рекуператора, основною робочою речовиною є папір. Якщо ми використовуємо папір для основної функції, навіщо нам робити корпус із пластику, металу, полімерів різних? Ми вирішили використовувати новий матеріал і для цього матеріалу зробити ефективну форму, ефективну конструкцію. Наступним етапом був конкурс від Гринкубатор кліматичних ваучерів. Ми отримали один з ваучерів, і завдяки підтримці ГО Гринкубатор з'явилась можливість співпрацювати з професіоналами, які надають нам компетенції, котрих нам недостатньо. Це механічний дизайн компанії ArtKB. Михайло прийшов до нас із запитом зробити вентиляційну установку з картону, і з цього все почалось.
Ми поєднали весь наш досвід у роботі із пакуванням та вентиляційними установками і зробили таку от установку, яку ви можете побачити на екрані. Як матеріал корпусу ми використовували сотовий картон та гофрокартон, який виготовлений з вторсировини. Обидва матеріали мають високу конструкційну міцність та низький коефіцієнт теплопроводності, що дозволяє забезпечити високу енергоефективність нашої установки. Оскільки наш корпус зроблений з вторинної сировини, ми його можемо дуже легко утилізувати після закінчення строку служби. Також ми розробили систему автоматики, що дозволяє контролювати основні параметри вентиляційної установки. Це температура витяжного воздуха, температура припливного воздуху, вологість цього повітря. І система автоматики контролює точку роси та попереджує конденсацію вологи на внутрішніх стінках вентиляційної установки. Оскільки вона досить легка, може бути встановлена будь-де, навіть за підвісною стелею. Ми знаходимося в офісі Argo Engineering. Argo Engineering – це компанія-інсталяційний партнер. Я хочу вас познайомити з Петром Масала. Це людина, яка відповідальна за інсталяцію, за монтаж, за випробування, фізичне випробування нашого приладу. Принципова робота в цій припливній машині заключається в тому, що припливне повітря проходить через ламелі і виходить вентилятором і кидається по цій магістралі. Витяжне повітря проходить через фільтр, вентилятор і проходить через інший канал і викидається назовню. Таким чином витяжне повітря розігріває блок енергоутилізації і припливне повітря з вулиці підігрівається за счет цього рекуператора. І тут уже виходить підігріти повітря комфортне для використання для приміщень битових або офісних, комерційних, ну, взагалі, куди це сплановано. Це різні прототипи корпуса. Якщо ви взглянете на наш прототип, який мав багато випробувань фізичних, випробування механічні, ми його роняли з висоти близько 3 метрів, ми його спробували намочити вологою, ми моделювали різні аварійні режими. І цей агрегат досі працює. Це все картон, але він має різні властивості. Всі наявні на ринку вентиляційні агрегати, вони самі можуть забруднювати довколишню середу, тому що вони утворені з металів, полімерів. На їх виробництво затрачено багато енергії. І найголовніше, що вони практично не піддаються утилізації. Натомість наш агрегат має дуже просту конструкцію, він легко піддається утилізації. По-друге, якщо обробити картон гідрофобними покриттями, ми будемо мати необмежений строк експлуатації. Моя власна мета, щоб моя справа стала невеличкою сходинкою у технологічній революції, яка приведе людство до більш високого рівня.